Володимир В'ятрович, народний депутат від Європейської солідарності, на зв'язку з моєю студією. Пане Володимире, доброго вечора, доброго дня, дякую, що ви з нами. Ну, ми живемо в цікаві історичні часи, і те, що відбувається зараз на Росії, мені здається, що це тільки початок великого краху. Скажіть, от за вашими оцінками і аналізом як історика, що ми будемо спостерігати найближчі тижні і місяці? Я думаю, що навіть найближчі дні ми вже побачимо, як далеко це все може зайти. Тому що справді Пригожин пішов в ва-банк, в нього є шанс скористатися цим ва-банком, навіть зайти в Москву. Очевидно, що чим довше це триватиме, тим гірше для нього. Хоча для України, насправді, чим довше це триватиме, тим краще. Насправді, вже з певністю можемо сьогодні сказати, що це почалася громадянська війна в Росії. Справжня громадянська війна, а громадянська війна в імперії – це завжди на крок до розвалу імперії. Тому так, ті події, які зараз відбуваються в Росії, це те, що наближає нашу перемогу, і треба це розуміти. Треба розуміти, що будь-які бойові дії, які будуть розвиватися на території Російської Федерації, нам насправді на користь. Чим більш вони інтенсивні, чим більш вони тривалі, тим краще для України. Всі говорили, що росіяни люблять сильного Путіна, що для них ознака лідерства – це є сила, це є така, ну, агресивність, відстоювання російських інтересів і так далі. От зараз Путін продемонстрував певну слабкість. Вранці звернувся з екстреним повідомленням і полетів із Москви. Як швидко росіяни розлюблять Путіна? Насправді тирани не сумісні з страхом. Як тільки від тирана починає пахнути страхом, він починає падати. Тобто це може статися буквально за мить. Я тут згадую виступ Ніколая Чаушеску, який трошки запнувся в 89-му році, виступаючи перед натовпом, затремтів, і це стало початком його краху. Якщо справді Путін виїхав зараз із Москви, якщо він ближчим часом не проявить себе в звичному для нього амплуа альфа-самця, то очевидно, що його кінець дуже близький. Мені здається, що виступ його сьогоднішній, ну, вже продемонстрував певну непевність з його боку. Якщо вона буде наростати, якщо він не буде демонструвати впевненості і сили, і якщо буде підозрив його страхові, то очевидно, це дуже наблизить його кінець. Ще треба розуміти, що кінець Путіна не означає кінець війни. Кінець Путіна означає продовження громадянської війни. Сама громадянська війна може призвести до розвалу імперії. Тільки це може стати кінцем війни, причому кінцем війни, який потрібен для України. Тому, попри те, що навіть якщо відбудеться зміна режиму в Москві, ну, не треба сподіватися, що це означатиме миттєве припинення війни проти України. Ну, ви сказали, згадали про Чаушеску, якого голос дрогнув, так би мовити. А наші користувачі соцмереж відзначили, що Путін правильний піджак і краватку тягнув, щоб два рази не переодягатися, як то кажуть. Скажіть, будь ласка, і Путін, і Пригожин, ну, це не ті люди, які в цивілізованому світі сприймаються як лідери. От що далі? Росія сприйме Пригожина як чергового лідера, чи там далі буде боротьба за кремлівське крісло? Ну, я думаю, що якщо все-таки програє Путін, то певно, що очевидно, що буде боротьба за крісло лідера, і зовсім не впевнений, навіть якщо переможе в цій боротьбі з Путіним Пригожин, це абсолютно не означатиме, що Пригожин залишиться керівником. Очевидно, що він не матиме за собою якоїсь ще й легітимності. Очевидно, що це спровокує інших атаманів. І те, що ми бачимо зараз вже з боку Кадирова, який теж очевидно претендує на роль такого сильного отамана, це ми тільки спостерігаємо початки процесу, який справді може абсолютно завершитися розвалом Російської імперії. Я так розумію, що ви зараз десь біля книжкового арсеналу знаходитеся. Так. Я зараз на книжковому арсеналі, на диво. На диво. Ну, хороше місце ви обрали. Розкажіть, що прикупили, чим були вражені і взагалі чим цікавий цьогорічний книжковий арсенал? Ну, по-перше, цікаво, що він взагалі відбувається. Тобто це надзвичайно приємно, і тут велика подяка тим, хто організували це дійство, тому що я впевнений, що такого роду дози нормальності вони роблять насправді нас сильнішими. Хоча, мені здається, з точки зору інфраструктурної, мені як і читачеві, і як авторів трошки незручно, тому що звична система, коли все було поділено на видавництво, цього разу змінена, була якась спроба посортувати літературу по
жанрах. Не дуже, як на мене, вдало. Надто багато часу витрачається на те, щоб знайти якусь цікавинку, а тим паче особливо важко знайти якусь новинку. Але людей багато, люди хороші, люди, яких хотів зустріти. Тобто це хороше місце, де можна зустріти правильних українців. Ваша книжка цього разу є на книжковому арсеналі, і яка реакція на неї? Є ця книжка, буквально зараз ми з вами закінчимо розмову, почнеться моя автограф-сесія. Це книга «Наше століття. Короткі нариси про довгу війну». Зацікавленість є, люди продовжують купувати. Вона вже продається десь 4 місяці, і понад 7 тисяч примірників вже продали. Я їжджу з презентаціями по Україні, вже більшу половину України проїздив. Ну і радий, що тут знову в Києві зможу зустрітися з читачами цієї книжки. Ну, у нас є ще хвилиночка. Ви сказали, що ситуація з Пригожиним не означає припинення війни. А може так бути, що російська армія перейде на бік Пригожина? Я думаю, якась частина може перейти, але навряд чи ціла перейде. Я думаю, що якась частина все одно збереже вірність легітимній владі. Тобто перемога Пригожина означає тільки поглиблення безладу, конфлікту в середині Росії. Перемога Путіна означає все-таки, що він зможе відновити контроль над цією ситуацією. Не в повній, я переконаний, бо навіть те, що вже зараз сталося, все-таки свідчить про його слабкість, і мені здається, він вже ніколи не повернеться до того масштабу впливовості, який був в нього до вчорашнього дня. Дякую, пане Володимире. Спасибі, що були з нами. Володимир В'ятрович з книжкового арсеналу включався до нас в марафон. Я хочу нагадати, друзі, що Пригожин собі останніми місяцями дозволяв багато. Називав Путіна старим маразматиком, казав про те, що система повністю корумпована, що все розкрадено. Ну, власне кажучи, дозволяв багато, і от виливається це в ці події, свідками яких ми зараз з вами є. І називав цю війну непотрібною, нікчемною. Така от риторика Пригожина останнім часом. На годиннику, час новин на п'ятому каналі, зібрали всю найважливішу інформацію на цей момент. Наша армія звільнила територію, яку ворог окупував ще 2014 року. Це сталося біля Красногорівки на Донеччині. Землі під контроль повернули ще тиждень тому, утім з міркувань безпеки таку добру новину не повідомляли. Подробиці важливої операції у марафоні «Єдині новини» розповів речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Дійсно, під Красногорівкою оволоділи кількома позиціями. Унаслідок добре підготовленого штурму були імітація дій, були і підтримка артилерії була, і важкої техніки. Здійснили розмінування певних ділянок. Наші штурмові підрозділи просунулися вперед доволі неочікувано для ворога. І впродовж тижня ворог вживає всіх заходів, щоб вибити нас із цих позицій. Щоденно штурми тут, важкі обстріли, але все марно. Для нас це має більш таке символічне значення, принциповий момент і деяке покращення нашого тактичного положення. Смута, громадянська війна, удар у спину, заколот та загроза розвалу Російської Федерації. Пропонуємо провести цю суботу за уважним спостереженням життя світу тварин, тобто наших північних сусідів. Російські війська начебто обстріляли польовий табір Вагнера, а ті натомість уже начебто зібрали своїх найманців, захопили Ростов-на-Дону. Збивають гвинтокрили та літаки і невпинно рухаються у бік Москви, щоб притягнути до відповідальності вище керівництво.